My name is Olga. I'm from Chernihiv. Тому що на нас напали вероломно, без якого. Я пережила війну, тому що маленька дитина була. Німці були фашисти, як було. Вони звірі були. Ну, коли приїхали. Коли вони вступали, вони не зруйнували, а ці прийшли наші, як вони називали, що вони брати. Наші розбомбили десь центру міста. Вам я скажу, що таку у нас дуже гарне старе місто. І може тисячу років. У нас багато цього переживав за все. І тепер знаєте, до нас їздили на екскурсії, місце наше дивитися. А зараз у нас нічого не залишилося, нічого. Кожен день у нас починаються бомбіжки, у нас зараз немає ні води, ні електрики. Ми цілий місяць жили без тепла, без нічого. Людині неможливо вижити, знищувати повністю, планомірно знищувати школи, садочки, лікарні, навіть стадіон зруйнували. То тепер вони обстрілюють і вдень, і вночі, повністю район за районом. В нормальному режимі. І люди збирались в великих черги, щоб купити собі хліба. І ось вони збрасують бомби на ці черги. Люди гинуть. У мене в старої людини не вкладається в мозгах моїх, як це можна зробити з людьми, з простими людьми. Коридори, а вони обстрілюють дітей, не жаліють нікого, безпощадно б'ють усіх. То дякуємо нашим волонтерам, вони герої. Вони роблять все можливе, робили, щоб людей врятувати. Але, на жаль, останньою можливістю, яка була, ми виїхали з міста. Після нас вже з міста виїхати ніхто не може, тому що ворог зруйнував всі мости.